Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У Чортківському районі на дорозі М-19 біля села Горішня Вигнанка відбулася акція проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Вона тривала з 9:30 до 11:00 години. Участь у ній взяли понад 300 аграріїв та пайовиків Гусятинського, Заліщицького та Чортківського районів, повідомила співорганізаторка акції Марія Горбаль. За її словами, про початок акції попередили владу та поліцію. Тим, хто, в кого є гроші, українські фермери не мають зараз можливості купити землю. При відкритті ринку землі... Люди перекрили дорогу, ходять пішохідним переходом. Швидкі та пожежні автівки протестувальники пропускають. 76-річна Леся Микитин має 9 паїв. Жінка розповідає, чому проти продажу сільськогосподарської землі. Вимагаю не продавати землю. Так, геть руки від нашої землі. Ми самі знаємо, як своєю землею розпоряджатися. І хочемо працювати. Учасниця акції Ярослава відмовилась називати своє прізвище. За її словами, про акцію дізналась з інтернету. Розповідає, працює в агропідприємстві у Романівці. Має із сином 5 паїв. Це одне єдине, що залишилося у нас селян. Земля. Якщо вже продамо її, значить ми лишаємося взагалі без нічого. Дійсно, без нічого. І тоді ми ніхто, ми ж не будемо мати нічого. А як ми маємо вижити? Нам платять орендну плату, досить хорошу зараз на даний момент. І з цього люди виживають, нам дають робочі місця. Микола Долотко – аграрій із Заліщицького району, орендує в селян Бур'янівки близько 1000 гектарів землі. Розповідає, чому долучився до акції. Не тільки я, вважаю всі трудівники мого села, мого підприємства, про те, що запускати або ринок землі на сьогоднішній день, так називаємо обіг землі, ще зарано. Чому? Перше, права ми отримаємо, а от грошей для того, щоб закупити цю землю, ми ніколи не зможемо на сьогоднішній день її мати. Якщо Верховна Рада прийме закон про обіг або ринок земель, сьогодні ні один житель наших сіл не зможе купити не 200 тисяч гектарів, ми не зможемо купити десяток, сотню або тисячу гектарів. Тому сьогодні, ясно, ми протестуємо проти цього. Такі ж акції сьогодні провели в 13 областях України, повідомила співорганізаторка акції Марія Горбаль. Жінка розповідає про вимоги протестувальників. Відкликати подані законопроекти про обіг земель сільськогосподарського призначення. Допоки на Сході точиться війна, допоки не закінчена децентралізація, доки немає чітких меж ОТГ. Якщо продаж землі, то тільки купець держава. Ділянку дороги, де була акція, можна було об'їхати через село Колидняне Чортківського району. Там від ранку стояв попереджувальний знак, розповів заступник начальника Чортківської поліції Микола Гикавий. За словами водія автобуса «Чортків-Тернопіль» Володимира Козака, у заторі через акцію стоїть більше години. Вважає, бо треба вертатися вже назад з Чорткова на Тернопіль. Не пропускають. Пасажир Віктор Мозель каже, що запізнився на роботу. Незадоволений тим, що якщо є акція, треба йти до тих людей, які винні. Я сам проти продажу землі, але якщо мені хтось зробив зло, я протестую проти нього, а не проти свого сусіда, який мені зла не робив. Оце так само вони роблять. Володимир Грун їде до Гримайлова. За його словами, акція не заважає. Я підтримую ту акцію, я згідно. Але додому теж хочеться. То пасувало би пропускати час від часу по машині, по дві. За словами заступника начальника Чортківської поліції Миколи Гикавого, аварій та порушень правил дорожнього руху під час акції не було. Кому срочно, обов'язково проїхати, вони об'їжджали по об'їзній дорозі. Де цей блокпост? В селі Орішківці Гусятинського району. Також акція проти продажу землі відбулася у Романовому селі Збараського району на трасі М-12. У ній взяли участь 300 фермерів та пайовиків. Про це розповів її координатор Володимир Мужевич. За його словами, перекривали дорогу з 9:30 до 10:30. Автомобілі швидкої допомоги пропускали. Володимир Мужевич каже, до акції в Збараському районі приєдналися аграрії з Тернопільського, Гусятинського, Лановецького, Підволочиського та Трибовлянського районів. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Сьогодні президент Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що питання про те, що іноземці зможуть купувати землю, винесуть на всеукраїнський референдум. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. У розкладі засідань Верховної Ради на офіційному сайті на завтра передбачено 11 проєктів закону щодо запуску ринку землі. Один урядовий, решта альтернативні від депутатів. Та щоб зробити продаж можливим, необхідно ухвалити ще декілька законопроєктів. Про це сьогодні сказав прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Він перелічив ці документи і попросив депутатів підтримати їх у найближчі три дні. У нас є як мінімум ще 4 законопроекти, які важливо розглянути. Це дерегуляція в земельних відносинах, 2194. Це система там прозорих електронних аукціонів щодо там і прав на землю, і самих земельних ділянок 2195. Вони ніяк самі по собі ринок не відкривають, але є важливими складовими для того, щоб, якщо і коли ринок буде запущений, він відбувався цивілізовано. Голова комітету з питань аграрної та земельної політики Микола Сольський сказав кореспондентам Суспільного, що комітет порадив ухвалити проєкт закону від «Слуги народу». За ним купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади й сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право спадкувати ділянку, але зобов'язані збути її впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства, створені не за українськими законами та інші держави, до 2024 року купувати землю не можуть. Загалом один власник може мати 35% господарських угідь громади, 8% у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар. Ті, хто оформив постійне користування або успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її частинами до 5 років. Зазначу, 55% жителів Тернопільщини проти продажу землі. Це результати соціологічного дослідження, яке в липні цього року провела Соціологічна асоціація України, повідомив член цієї асоціації Андрій Гірняк. За його словами, опитали 2000 жителів області, похибка дослідження – 1,7%. На території Тернопільщини зараз є 1,048,000 гектарів земель сільськогосподарського призначення, повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. 820,000 гектарів орендують аграрії. Один гектар землі сільськогосподарського призначення на Тернопільщині, каже Володимир Стахів, зараз коштує мінімум 22,000 гривень. Нагадаю, законопроєкт, в якому передбачався продаж землі сільськогосподарського призначення, був зареєстрований у парламенті 25 вересня. Подав його до Верховної Ради Кабінет міністрів України. Цей документ передбачає, що ринок землі в Україні має запрацювати з 1 жовтня 2020 року. 7 великих та 14 малих проєктів переможців громадського бюджету 2020 зараз визначає номінаційний комітет Тернопільської міськради. В комітеті 9 членів – це представники міської ради та громадських організацій міста. Голосування за проєкти громадського бюджету 2020 тривало з 25 жовтня до 8 листопада. У ньому взяли участь майже 50 тисяч жителів Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Громадський бюджет 2020 – це побудова спортивних майданчиків, облаштування парків та благоустрій території міста. За словами Мар'яни Зварич, цьогоріч на реалізацію цих проєктів Тернопільська міська рада виділила з бюджету 14 мільйонів гривень. Більше розповість Богдан Буденчук. Найбільше голосів серед великих проєктів набрав шкільний дворик імені Святої Ядвіги, який має бути облаштований біля 5-ї школи.
За нього проголосували 2562 особи. Вартість проєкту – 1 449 990 гривень, розповідає авторка проєкту Ірина Ільчук. Жінка каже, у цій школі в неї навчається двоє дітей. Вона розповіла, як вдалося зібрати таку кількість голосів. Ми працювали спочатку по школі, ще 1 вересня ми по кожному класу оголосили, що буде такий проєкт. Коли побачили, що ми свої позиції опускаємо, ми просто запитали дітей, як нам зараз діяти, які ваші ідеї. Ви знаєте, дітей треба чути. Вони нам запропонували, давайте біля терміналів просто проведемо агітацію, живу агітацію, людям пояснимо. Проєкт, який називається «Шкільний дворик імені Святої Ядвиги», якщо взяти з точки зору історії, дійсно, колись тут була школа, вона була започаткована ще в 1857 році. Ми би хотіли тут окультурити, поставити, звичайно, що такі лавочки. Мали де розміститися, зручно провести час. Серед малих найбільше голосів набрав проєкт встановлення та облаштування ігрового дитячого спортивно-гімнастичного комплексу «Наше майбутнє» на території 7-ї школи. За нього проголосували 2148 осіб. Вартість проєкту – 300 тисяч гривень, каже його автор Роман Павлишин. У цій школі в чоловіка навчається двоє дітей. Це облаштування спортивно-ігрового гімнастичного майданчика для дітей з дружбою всього міста на території школи. Тому що ми бачимо, територія є, а якби дітям в позакласний час немає де гратися, відпочивати. Якщо б в нас так збиралися голоси, так як зібралися на цей громадський бюджет, ми могли б щось будувати в країні. Було, організувалися батьки, вчителі, знайомі, навколишні будинки. Людям донесли, що це буде, і люди віддавали за нас голоси. Також цьогоріч п'яте місце посів великий проєкт 7-ї школи – локація активного відпочинку підростаючого покоління, капітальний ремонт благоустрою території. За нього проголосували 2389 осіб. Вартість цього проєкту – 1 449 595 гривень, повідомила директорка школи Галина Костюк. Жінка каже, що їхня школа виграла один малий і один великий проєкт минулого року. Розповіла, що зробили. Великий, безпечна школа, в межах якого ми поміняли всю огорожу навколо школи, встановили стовпи для проведення освітлення і встановили 10 відеокамер, поміняли ворота і встановили 16 тренажерів і зі штучною травою. В межах маленького проєкту ми мали його разом з 17-ю школою на 300 тисяч. Ми закупили мати для занять вільною боротьбою і табло для проведення змагань. На громадський бюджет 2020 подали 92 проєкти, відібрали 67. Це 33 малих та 34 великих, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, бюджет малих проєктів до 300 тисяч гривень, великих – до 1 450 000 гривень. Проекти будуть реалізовані наступного року. Переможця визначається система автоматично, тобто 6 перших проєктів великих і 14 малих, вони будуть наступного року реалізовані, а інші вже до вичерпання цих обсягів, тобто ще інші проекти ми вже будемо просто розглядати в процесі. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Минулого року за громадський бюджет проголосували 15 500 осіб, повідомила Мар'яна Зварич. За її словами, громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. За цей час реалізували 76 проєктів. Відкритий урок захисту вітчизни з військовими 44-ї артбригади провели у 22-й школі Тернополя. Він відбувся у формі діалогу між учнями та військовими. Провели його для школярів 10-го та 11-го класів. Більше про це в сюжеті. 13-та година, ми знаходимося в актовому залі Тернопільської школи номер 22. У ці хвилини тут розпочинається урок вітчизни. Урок розпочали з показу відео про роботу військових 44-ї бригади. Один з авторів – прес-секретар бригади Юрій Кульпа. Ми бачимо командирів, ми бачимо бійців, ми бачимо гармати. Цей відеоролик був відзнятий у 2016 році на Рівненському полігоні під час бойового злагодження одного з артилерійських дивізіонів. Юрій Кульпа представляє школярам військових, які прийшли з ними поспілкуватися. У нас є жінка, дівчина, Надійка Пекар. От це
старша медсестра. Надія Пекар розповідає учням, як стала військовою медсестрою 44-ї бригади. Після закінчення медичного училища я щось не могла знайти себе в житті. Поліклініка, лікарня. Я вирішила піти на військову службу. І я не прогадала. На початках було дуже важко. Зараз я можу навчити також багато чого не лише медиків, а і самих солдатів. Після розповіді військової школярі запитують її те, що їх цікавить. Яка саме ситуація складається саме у бійців? З 2014 року їм видавали застарілі аптечки, застарілі медикаменти, ті самі джути Есмерга, які зараз вважаються вже застарілим. Як зараз ця ситуація покращується, погіршується? Чи видаються нові турнікети? Була спочатку аптечка індивідуальна, в якій дійсно були застарілі целокси, які зараз не використовуються. Зараз в аптечку входить буквально 7-8 пунктів, але які є необхідні саме для самодопомоги. Джгути Есмерха ми вже майже не використовуємо. Це старший сержант взводу батальйону охорони 44-ї артилерійської бригади. У 2014 році був мобілізований на військову службу, а в 2016-му підписав контракт. Свого часу виконував обов'язки як в Донецькій, так і в Луганській області. Ми охороняємо артилеристів на нульових позиціях, а також в сірій зоні, де, як то кажуть, як 1560 метрів, можливо, бувало, а то й 40 метрів до сектору. Який був ваш емоційний стан, коли ви вперше повернулися із зони бойових дій назад? Я добровільно пішов, тому для мене не було ніякої такої проблеми в тому, щоб повернутися. Повний сюжет про відкритий урок з військовими дивіться о 19-й годині. Це вся інформація на цю годину. Зустрінемось з вами вже о 19-й.